буквально на днях НАБУ отримало рішення суду про вилучення документів фінмоніторингу, які стосувалися саме цих коштів. Причому в цьому рішенні суду, зауважте, НАБУ ставить під сумнів підстави Держфінмоніторинга про зупинку руху коштів на цих рахунках у 2014 році. Тобто в той момент, коли США повідомили, і Держфінмоніторинг зупинив рух коштів і не дав Януковичу ці кошти знов-таки витягнути з України, от саме цей момент зараз поставлений в вину Держфінмоніторингу і класифікується як розтрата державних коштів. Тобто мені не вистачає просто слів, як можна це прокоментувати. Мова йде навіть не політичні ігри, мова йде просто про державну зраду. Мова йде про те, що НАБУ зараз перейшло на прямі відносини з російським посольством. Тому що Віктор Федорович Янукович знаходиться зараз в Росії. Свої інтереси він відстоює через державу-агресора, зокрема і через військові дії цього агресора на Донбасі. І тому в нас склалася дуже страшна ситуація, певна перемога Росії в гібридній війні, коли зараз разом з Росією працює наше Національне антикорупційне бюро. Я дуже дякую США за ту допомогу, яку вони нам надали в конфіскації цих коштів. Мені дуже соромно за те, що відбувається зараз. Я вам скажу, що українська держава в цьому питанні повинна зараз ставити крапку і виносити дуже конкретні рішення. Мова йде зараз про керівника Національного антикорупційного бюро. Це і рішення про його відставку. Тому що така ситуація з роботою на російське посольство, з роботою на повернення коштів Януковича Януковичу, на наше осоромлення перед Держдепом США, треба нести пряму відповідальність. Далі, це кримінальна справа за державну зраду, тому що інакше всі ці дії не можна класифікувати як державну зраду. На жаль, ситуація така, що Артем Ситник, який виконував державні функції, який був державним посадовцем, працював в державних інтересах України, тут згадаю справу Онищенка і справу того ж самого Насирова, раптом зайнявся політиканством, а з політиканства перейшов на допомогу ворогу України і перейшов фактично на державну зраду. Цих цинічних речей, які зараз відбуваються з Держфінмоніторингом і коштами Януковича, просто не можна залишати поза увагою. Це якраз той привід, конкретний привід і приклад державної зради, по якому треба виносити дуже конкретні і дуже, повторюю, жорсткі рішення. Дякую за увагу.